ну що, дай мені этот, може я нырну під низ, подивлюсь, чи не тече там той болт. Цю ми робили позавчора, до ночі робили, зараз дивимося, чи є так, бо була проблема потік, там болт один на помпі. Ми замінили помпу, новий ролик поставили на тяжний ремінь, ну це було по ночі. І ми поставили болт, зараз хочу залізти під низ, глянути як. Приїжджаємо машину, робимо, відпускаємо машину та відпочиваємо трохи. Та я виключно недавно тут в Римбаті, буквально скільки там, десь два місяці десь тако, десь може півтора. Ну то в принципі нормально, трохи треба натискатися, накрутитися того, тих болтів, колеса. Трохи на виїзди там їздимо, там знімаємо, ну, міняємо колеса, щоб поставити, щоб машину забрати. Ну, так може бути, типу. Трохи тяжка робота, але нормально. Це наша спальня. Це ж її укриття. Все перекрито балками. Два слоя балок, зверху слой землі. Можете зайти, подивитися. Витяжки є, все по умову зроблено. Вентиляція зроблена. Все, тобто, тут дуже зручне приміщення в разі обстрілу, тому що обстрілюють і тут територію поряд. От, ми вже були трошки далі, нас там обстріляли, ми сюди вийшли. От, ну, організували жилье собі. У нас тут зібрані, в нас колектив, всі патріоти, всі бойові. Тобто у нас тут немає людей, які постійно були там в тилу. Я також на Херсонському напрямку приймав участь в бойових діях, працював на кірпі, отримав контузію одну, отримав другу. Ну, замість того, щоб списуватись, вирішили залишитися тут і приносити пользу. По кірпам, що скажу, вже неодноразово говорив, це найкраще, що є на сьогоднішній день у нашому батальйоні. Ні одного загиблого в цих машинах у нас немає в батальйоні. Тобто машина дуже добре броньована. Безпосередньо оця машина із першої партії, вона з нами з Херсонщини. Три рази її вже рятували. Ця машина була на цьому напрямку, вона була підірвана на міні протитанковій. На ній мінявся мост. Мост лежить там старий, пошкоджений. Тобто на сьогоднішній день вона повністю боєздатна машина. Цей відділ, де ми сидимо, це вже корпус бронекапсули. Бронекапсула противомінна. Бронекапсула видержує постріл ПТУРа, перевірена на практиці. Дуже добре захищена, що скло захищене. Зручний салон. У нас були контужені від пострілу. Ну, зрозуміло, війна йде, все. Але в нас ні одного 200-го в цій техніці не було.